Запорізьці виходили на цей матч у піднесеному настрої після вдалої серії. А от перемога навесні не виправдовує своєї назви. У міжсезоння ця команда втратила багатьох своїх лідерів і повністю змінила тренерський штаб. Це одразу позначилося на результатах. Тепер перемога вже не вважається реальним претендентом на підвищення в класі. А от Металург ставить перед собою таке завдання. Уже в першому таймі команда Володимира Микитіна продемонструвала свою перевагу над господарями і забила двічі. Спочатку з передачі Дмитра Олійника відзначився 19-річний форвард Олексій Сидоров, а під завісу тайму справжній шедевр вдався Дмитру Крапивному. І який гол кладе Дмитро Крапивний. З рахунком 2-0 Металург виграв перший тайм у суперника. Почав удачно. Весеннюю часть чемпионата мы почувствовали какую-то уверенность, но я понимал, что после такого счета дома, когда 7-1, когда все получается, мы переходим тем более на искусственное поле, понимал, что будет тяжелый матч. Так оно и случилось, хотя по первому тайму скажу так, что мы полностью переиграли соперника, мы должны были забивать не только два, мы должны забивать больше были мячей, было бы спокойнее. Другий тайм видався для Металурга не таким легким. Перемога почала його дуже агресивно і на 57-й хвилині скористалася помилкою голкіпера запорізців Ярослава Котлярова. Той випустив м'яч із рук і Родіон Сердюк забивав у порожні ворота. Рахунок 1-2 тримав у напрузі обидві команди. Металургу ніяк не вдавалося забити третій. Перемога теж мала шанси на нічию. Інтригу було вбито вже в компенсований час. Ігор Загоруйко, який вийшов на заміну 10 хвилинами раніше, точно пробив у нижній кут. 3-1 – третя поспіль перемога Металурга навесні. Перерві ребятам сказав, що 2-0 – счет, казалось би, комфортний, але це не так. Всегда, коли пропускаєш після 2-0 і коли гра виходить, обычно додається уверенності і сили у суперника, так воно і случилось. Вони забили після нашої ошибки. І тут вже прибавила перемога, а у нас перестало многое получаться. Мы хотели освежить игру, выпускали на замену игроков более свежих. В одном моменте при счете уже 2-1, но Могильный просто обязан был забивать в пустые ворота с 5 метров. Пробить высоко, выше ворот, надо еще уметь. Ну, это он и сделал. Металург посідає друге місце в турнірній таблиці і цієї п'ятниці, 9 квітня, приймає вдома аутсайдера чемпіонату «Миколаїв-2». Гра на Славутич-арені відбудеться без глядачів. Початок о 14:00. Руслан Левицький, ТВ5.